наше служенство. Раді, раді вас бачити знову. Коли тільки почув, одразу відгукнувся. Сьогодні день народження нашого колеги, журналіста «Укрінформу» Романа Сущенко. Йому 50 років, але це третій день народження, який він перебуває за ґратами в Росії. Роман сьогодні не з нами, але він об'єднав нас своїм талантом, своєю мужністю, своєю людяністю. Ми справді кажемо, що сьогодні це зустріч друзів. І ми зібралися, щоб нагадати світові про Романа Сущенка, поговорити про нього. Сьогодні на стінах цього залу його картини, в залі люди, які добре його знають, щоб виявити солідарність і підтримати його в ці нелегкі для нього дні, роки, які, сподіваємося, нарешті закінчиться. Ми готові, знову таки повторю, негайно протягом кількох днів передати Росії росіян, тільки визнайте, що ви їх сюди послали, що вони тут сидять в українських тюрмах, що вони всі написали листи Путіну, дорогому президенту, бо вони безграмотні, там половина люди, вбивати тільки вміють, розумієте? От, заберіть нас відсюди, так ми готові їх віддати, тільки віддайте нам Сущенка, Гриба, Карпюка, Клиха, Сінцова і всіх інших наших політв'язнів. Також від імені батька, від імені нашої родини, ми б хотіли передати один з останніх малюнків батька. Намальований він у колонії в Кіровській області, і на ньому зображено собор Святої Софії. І хотів батько особисто, на жаль, в нього зараз немає можливості передати цей малюнок, але він просив, щоб це зробила я і передала вам цей малюнок. Він зроблений за допомогою пастелі, за допомогою ручки, олівця. І дуже сподіваємося, що вам буде приємно. Дякую. І ми, як церква, докладаємо, і в майбутньому будемо докладати багато зусиль, саме для того, щоб вони повернулися до нас. І ми робимо все, що від нас залежить. Але найперше, ми молимось. На останньому чи першому засіданні Священного Синоду Православної Церкви України ми утворили навіть певну місію, православну місію допомоги жертвам, порушенням прав людини та особам, позбавленим волі. Буде робити все задля того, від імені нашої церкви, щоб ці хлопці повернулися, і тут разом ми з Романом могли відсвяткувати його наступний день народження. Я в це вірю, бо Господь може це втілити, якщо ми будемо мати глибоку віру і будемо молитись до нього за це. Я в короткому своєму виступі хотів би символічно передати вітання від всієї мистецької нашої великої родини, в солідарності до журналістської, від художників, які оцінили високо цю роботу. Я не є критиком, але вони сказали, це дивовижно, як так можна деталізувати такі складні роботи. І тому я маю честь як міністр вам вручити і передати подяку особисто, і також декілька книжок, оскільки я так думаю, що книжки можна йому передати, не все передаш. І справді подякувати за цю стійкість, за цю мужність. Ми в такі хвилини згадуємо Романа, згадуємо Юлю, Анжелу, і думаємо, що є сенс, є заради кого боротися, заради кого зранку прокидатися, тому що це є українці, такі як Роман. Сильні, сміливі, готові на все, і такі, що знають, що за ними правда. Ми пропонуємо, тут є листівки, є ручки, сьогодні, в день народження, написати Роману свої слова підтримки. Просимо написати їх російською мовою, тому що це не наша забаганка, але це шанс того, що вони дійдуть, що російська машина. Це тут тільки 5 хвилин тут, так? Так, я думаю, що так.